Нами з'ясовано, що частина виконаних робіт насправді не виконувалась. Також матеріали, які були для цього призначені, теж в повному обсязі не використані. І внаслідок цього, за нашими попередніми розрахунками, з бюджету безпідставно сплачено 380 тисяч гривень. За вказаним фактом місцевої прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України. Кримінальна відповідальність передбачена цією статтею від 3 до 8 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади на 3 роки. На даний час проводиться досудове розслідування, збираються необхідні докази на підтвердження вини осіб.